З опівночі і до 18 години в районі проведення антитерористичної операції з боку російсько-окупаційних військ зафіксовано 26 випадків відкриття вогню по позиціям Збройних сил України. На Маріупольському напрямку відбулось 14 обстрілів. В районах Мар'їнки та Новотроїцького противник використовував стрілецьку зброю. В Красногорівці і Широкіному – міномети калібру 82 мм, озброєння БМП. А в Новомихайлівці бойовики вели вогонь з гранатометів та кулеметів. Укріплення підрозділів поблизу Гнутового були піддані обстрілам ворожих снайперів, мінометів 82-го та 120-го калібрів, ствольної артилерії калібру 122 мм. На Донецькому напрямку окупанти 8 разів порушували режим тиші. В бік сил антитерористичної операції в районі Авдіївки противник відкрив вогонь з гранатометів та кулеметів, в Луганському – з мінометів калібру 72 мм, а в Зайцевому – зі стрілецької зброї. На Луганському напрямку зафіксовано 4 збройні провокації. Укріплення українських воїнів на околиці Станиці Луганської бойовики відкрили вогонь з кулеметів великого калібру. В Кримському – з гранатометів, а по підрозділах поблизу Новоолександрівки, окрім гранатометів, окупанти вели вогонь з протитанкових ракетних комплексів.